Привіт! З вами Лі, і ви на каналі АнтиШколи онлайн. І сьогодні на нас з вами чекають таємниці, інтриги та розслідування. Подивимося відривок з нового документального фільму Netflix про найгучнішу судову справу останніх років – суд Джонні Деппа та Ембер Герд. Але перш ніж зануритися у цей фільм, я хочу нагадати вам про безкоштовний пробний урок від АнтиШколи. Я навчалася в АнтиШколі сама, тому точно знаю, про що говорю. Таку класну інтерактивну платформу з цікавими завданнями ви не знайдете ніде. Різні види тренажерів лексики та граматики в поєднанні з топовими викладачами просто не можуть не дати результату. А найкрутіше, ви можете спробувати це безкоштовно. Реєструйтеся на пробний урок за посиланням під цим відео або скануйте QR-код, який ви бачите на екрані, прямо зараз. Ми з вами подивимось першу промову адвоката Джонні Деппа та адвоката Ембер Герд. Поїхали! Good morning. This is a defamation case. Good morning. Доброго ранку. This is a defamation case. Defamation – це наклеп. Отже, це справа про наклеп. It's a case about how devastating words can be. It's a case about how devastating words can be. Це справа про те, наскільки руйнівними можуть бути слова, When they are false and uttered publicly. when they're false and uttered publicly, коли вони неправдиві та висловлені публічно. До речі, у цьому реченні використовується слово utter, і у нього є два значення. Перше значення utter – це повний або абсолютний. Наприклад, ви можете сказати utter chaos – це повний хаос. Але якщо це verb, тобто якщо це дієслово, то utter означає бути промовленими або висловленими, тобто висловитися. І він каже that was uttered publicly, тобто слова, які були вимовлені публічно. For nearly 30 years, For nearly 30 years, майже 30 років. Mr. Depp built a reputation Mr. Depp built a reputation. Mr. Depp будував репутацію. as one of the most talented actors in Hollywood. It's one of the most talented actors in the Hollywood. Одного з найталановитіших акторів у Голлівуді. Today his name is associated with a lie. Today his name is associated with a lie. Сьогодні його ім'я асоціюється з брехнею. Lie – це брехня. Uttered by his former wife, Ось знову він каже uttered by his former wife, яку наговорила на нього його дружина, колишня дружина, Ембер Герд. the defendant Amber Heard. The defendant Ембер Герд. Defendant – це відповідач, або той, хто захищається. Specifically, the words that she used Specifically, the words that she used. Особливо слова, які вона використала. published in the Washington Post Published in a Washington Post, які були надруковані у Washington Post in December 2018. in December 2018, у грудні 2018 року. Quote, Quote. До речі, запам'ятовуйте. Якщо ви хочете когось процитувати, то ви кажете quote, і це означає цитата. І далі лапки відкриваються. Quote. Цитую. 2 years ago, 2 years ago, 2 роки тому назад. I became a public figure representing domestic abuse. I became a public figure representing domestic abuse. У цьому реченні, до речі, є дуже корисна перлинка, навіть дві. Це domestic abuse. Domestic abuse означає домашнє насильство. Отже, Ембер каже, 2 years ago I became a public figure representing domestic abuse. 2 роки тому назад я стала публічною особою, яка пережила домашнє насилля. Або representing – це означає та, яка репрезентує собою, показує світові щось через себе. I had the rare vantage point I've had a rare vantage point. У мене був рідкісний шанс of seeing in real time to see
in real time, побачити, як у теперішньому часі, як от прямо в цей момент. In real time – це означає, що ви бачите щось, що відбувається прямо зараз. Наприклад, лайв-трансляція – це in real time. How institutions protect men accused of abuse. How institutions protect men accused of abuse. Як установи institutions захищають чоловіків, яких звинуватили у насильстві. Ms. Heard did not use Mr. Depp's name in the op-ed. Miss Heard did not use Mr. Depp's name in the article. Miss Heard не використовувала ім'я Джонні Деппа у цій статті. She didn't have to. She didn't have to. Їй це не знадобилося. Або ж їй навіть це не треба було робити. Все було очевидно. 2 years earlier, 2 years earlier, 2 роки до того, Ms. Heard had publicly accused Johnny Depp Miss Heard have publicly accused Johnny. Miss Heard публічно звинуватила Джонні. До речі, він каже, Miss Heard have publicly accused. Але це вона, тому треба було б сказати has publicly accused. Але це така штука, що носій мови насправді теж іноді допускаються помилок. І це абсолютно нормально. Тому якщо ви дуже критичні до себе, то будьте м'якшими. Адже, бачите, помилок допускаються всі, навіть носії мови. of domestic abuse. Of domestic abuse. Вона звинуватила його у домашньому насиллі. May 2016. Травень 2016. Лос-Анджелес. Amber, did Johnny give you that bruise on your face? Amber, did Johnny leave you that bruise on your face? Ембер, це Джонні залишив синець на твоєму обличчі? Johnny Depp accused of domestic abuse. Johnny Depp accused of domestic abuse. Джонні Деппа звинувачують у домашньому насиллі. In his sudden split from actress Ембер Герд. Did Johnny brutalize you? In the wake of the Me Too movement, In the wake of the Me Too movement. На початку мувмента Me Too. На початку руху Me Too. Якщо ви не знаєте, Me Too – це такий рух, в якому жінки розповідають про те, що вони стали жертвами аб'юзу, сексуального або домашнього насильства, або будь-якого з боку чоловіків, у яких є багато влади і проти яких ніхто не хотів би свідчити. Але жінки масово почали це робити для того, щоб показувати, хто взагалі у суспільстві є bad guy. Amber Heard forever changed Mr. Depp's life and reputation. Amber Heard forever changed life and reputation of Mr. Depp. Ембер Герд назавжди змінила життя та репутацію Джонні Деппа. This trial is about clearing Mr. Depp's name. This trial is about clearing Mr. Depp's name. Це справа про те, щоб очистити ім'я Джонні Деппа. Of a terrible and false allegation. Of a terrible and false accusation. Від цих жахливих та неправдивих звинувачень. Mr. Rottenborn. Mr. Rottenborn. Суддя викликає адвоката Ембер Герд. May I approach? Yes, sir. May I approach, він каже, що означає, чи можу я підійти, якщо буквально це перекласти, але в суді це означає, чи можу я розпочати. Good morning, everyone. Good morning, everyone. Доброго ранку всім. Mr. Depp's team is going to try to turn this case into a soap opera. Mr. Depp's team is gonna try to turn this case into soap opera. Команда містера Деппа спробує перетворити цю справу, цей суд, на мильну оперу. Soap opera – це мильна опера або серіал. Why? I'm not really sure. Why? I'm not really sure. Чому? Я точно не знаю. Because the evidence isn't pretty for Mr. Depp. Because the evidence isn't pretty for Mr. Depp. It's not. You're going to see who the real Johnny Depp is. You're gonna see who the real Johnny Depp is. Ви побачите справжнього Джонні Деппа. Ви побачите його таким, яким він є. Behind the fame, behind the pirate costume, Behind the fame, behind the pirate costume. Того, який ховається за славою та за костюмом пірата. the man who has described himself
The man who has described himself. Чоловіка, який описував себе. The violent side of himself as the monster. The violent side of himself as the monster. Тобто він описував жорстоку частину себе як чудовисько, як монстр. The monster. The monster. Він ще раз підкреслює нам це. Чудовисько. You don't see the Washington Post sitting here as a defendant. You don't see Washington Post sitting here as a defendant. Ви не бачите Washington Post як відповідача у цій залі. Вони не сидять тут. He only sued Amber. He only sued Amber. Він подав у суд лише на Ембер. До речі, у англійській мові подати на когось в суд означає sue someone. Тобто одне слово. He could have sued the Washington Post. He could have sued the Washington Post. Він міг би подати в суд на Washington Post. They published the article. They published the article. Вони опублікували цю статтю. But he didn't. But he didn't. Але він не подав. And he chose to bring Amber to court here in Virginia. And he chose to bring Amber to court here in Virginia. І він вирішив викликати Ембер до суду тут, у Вірджинії. Where she has no ties, Where she has no ties, де в неї немає зв'язків. has never lived, Where she has never lived, де вона ніколи не жила. he's never lived, And he's never lived. І він ніколи не жив. where they never spent any time, Where they never spent any time, де вони ніколи не проводили жодного часу. because he wanted to ruin her life. Because he wanted to ruin her life. Тому що він хотів зруйнувати її життя. To haunt her, To haunt her. Переслідувати її. to wreck her career. To wreck her career. Зруйнувати її кар'єру. It's not about the soap opera that Depp will turn this case into. It's not about the soap opera that Depp will turn this case into. Це не про мильну оперу, в яку Депп перетворить цю справу. It's not about who you like better. It's not about who you like better. Це не про те, хто подобається вам більше. It's not even about whether you agree with the words that she wrote. It's not even about whether you agree about the words that she wrote. Це навіть не про те, чи ви погоджуєтеся зі словами, які вона написала. It's about her right to speak them. It's about her right to speak them. Це про її право казати ці речі. Далі нам показують вирізку з статті, де Ембер Герд каже: I spoke up against sexual violence. Я виступила проти сексуального насильства. And faced our culture's wrath. І зіткнулася з гнівом нашої культури. That has to change. Це має змінитися. Ну як, наскільки легко розуміти на слух цей фільм? Напишіть у коментарях. Звісно, людям з різним рівнем англійської по-різному складно або легко сприймати мову на слух. До речі, ви знаєте, який у вас рівень? Якщо ні, то запрошую вас пройти наш суперлінивий 7-хвилинний тест на рівень мови. До речі, він безкоштовний. Залишаю посилання під відео. Обов'язково переходьте після перегляду, тому що вас чекають не тільки результати тесту, а ще й корисні подарунки від нас. Якщо ви хочете дізнатися, що ж там було між паном Деппом та Ембер Герд, хто переміг, а також хто з них накакав на ліжко, то швиденько вмикайте Netflix та дивіться документалку Depp vs. Heard. А якщо хочете підтягнути свою англійську всього за 7 днів, не виходячи з Телеграму, то реєструйтеся на безкоштовний телеграм-марафон від АнтиШколи. Розберемося з артиклями, дієсловом to be, прийменниками і ще багато чим. Посилання на реєстрацію також залишаю під цим відео. Якщо вам подобається формат розбору фільмів та серіалів на слух, то напишіть у коментарях, який фільм чи серіал ви хотіли б побачити на нашому розборі наступним. А також ставте лайк, підписуйтесь на цей канал, натискайте на дзвіночок, щоб в жодному разі не пропустити нові випуски. І до нових зустрічей. Бай-бай!